Страх і паніка російської авіації. Я командир судна. Я приймаю рішення. Я не полечу. Розвернувся і ушов. Нідерланди почали готувати постачання 18 винищувачів F-16 в Україну. Це перша партія літаків із так званої коаліції винищувачів. Терміни її поставки не розголошують, але за даними ЗМІ, це може бути дуже швидко. Україна може отримати першу партію винищувачів F-16 до кінця року. Ця новина шокувала усю Росію. Російський народ, як ніколи, консолідований. Вона співпала з неймовірними втратами російської авіації. У п'ятницю, 22 грудня, Україна знищила відразу три російських винищувачі Су-34. Дякую нашим воїнам, які знищили одразу три російські сушки на південному напрямку, на нашій Херсонщині. Результат наших повітряних сил та безпосередньо Одеської зенітної ракетної бригади. Окупанти вважають, що втрати сушок – це робота саме F-16, чим нахабно підставляють Путіна та його самовпевненість. Вони горять. Так же будуть горіти і F-16. Сомнений немає. Тепер навіть одна думка про винищувачі F-16 приводить росіян в ступор. Після того, як пройшли ось ці слухи, да? Тепер кожен російський льотчик буде в кожному українському самоліті бачити F-16. Втім, поки що росіянам хвилюватися варто не сильно. Нових винищувачів найімовірніше в Україні немає фізично. Пока 99,99, что никаких F-16 в Украине пока нет. Но то, что русские этого боятся, это хорошо. Але за документами все може бути інакше. Пока нет летчиков и технического персонала, этим самолетам в Украине делать нечего. Они могут быть переданы официально Украине, но находиться, например, в Румынии. В такому разі Путін, згадуючи свої ж слова, нервово потіє. Но если они будут располагаться на авиабазах за границей Украины, а использоваться в боевых действиях, мы должны будем посмотреть на то, как нам поражать и где нам поражать те средства, которые используются в боевых действиях против нас. НАТО снова его переграло. Это серьезная опасность дальнейшего втягивания в НАТО в этот вооруженный конфликт. В принципі, істерики росіян щодо винищувачів F-16 цілком зрозумілі. Ці літаки можуть кардинально змінити ситуацію на фронті. Задача істребителя-бомбардіровщика – прервати снабження військ. Тобто працювати по ближнім тилам. З його появою російські літаки незабаром потраплять до «Червоної книги». Он скорее истребитель-бомбардировщик. То есть он не будет гоняться за одиночными танками в случае активной противовоздушной обороны. Тому що він буде просто збит. Українській армії стане в рази легше просуватися. От потеряли три самоліти, зразу інтенсивність удара упала в 20 разів. Вот. І це на одному участку фронту. Якщо це буде по всьому фронту, то це значительне достиження. Втім, самі собою F-16 не несуть великої загрози. Одне з ключових питань, якими ракетами ці літаки будуть оснащені. Сами по себе самолеты ничего не решат. К этим самолетам нужно соответствующее вооружение и желательно последнего поколения. В идеале это ракеты Sidewinder и AIM-120, але и тут есть нюансы. Вот если мы получим эту AIM-120 в варианте C8, то у нее дальность пуска это до 150 км. Если мы получим более ранние варианты, то у наших льотчиків будуть проблеми в боях з росіянами. Правильно укомплектовані F-16 для війни проти Росії можуть дуже швидко переламати хід війни. В принципі, для того, щоб прийти до якомусь паритету в воздушних боях з росіянами, нам десь, приблизно 2-3 бригади буде достатньо. Бригада зараз від 24 до 36 самолітів. Перші бойові вильоти F-16 в Україні можна вже побачити за кілька місяців.
В принципе, вероятно, что где-то в конце февраля, начале марта эти самолеты примут уже участие в боевых действиях. Но я думаю, что вначале они будут применяться в основном как истребители ПВО, ну и как максимум гонять российские ударные вертолеты и штурмовики от линии фронта. Постачання літаків винищувачів в Україну передбачено на весь наступний рік. Нова партія українських льотчиків скоро виїжджає на навчання до Португалії, щоб бути готовою до бойової роботи. А значить, її, як і винищувачів, буде багато.